Мої вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Туніної. Херсонським школярам подовжили карантин. Від сьогодні вони залишатимуться на вимушених канікулах. Відповідне розпорядження підписав міський голова Володимир Миколаєнко. Коли навчальні заклади Херсона відновлять свою роботу, ми запитали у міському управлінні освіти. З метою недопущення різкого загострення епідемічної ситуації у місті, запобігання поширенню грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій серед учасників освітнього процесу, беручи до уваги погодні умови, міським головою видано розпорядження від 2 березня 2018 року номер 122-Р про продовження тимчасового призупинення освітнього процесу в закладах середньої загальної освіти міста Херсона. Тимчасово призупинено освітній процес із 05 по 07 березня 2018 року включно. Керівників закладів освіти зобов'язано з метою надолуження навчального матеріалу розробити заходи щодо відпрацювання занять відповідно до навчальних планів після нормалізації епідситуації. Діти до школи прийдуть 12 березня після вихідних, які є в нас 4 дні. Відбувся четвертий етап благодійного фотопроекту «Здійснення дитячої мрії». Учасники та організатори збирають гроші на пароподіум для 13-річної Марини Браницької, хворої на ДЦП. На благодійній фотосесії побувала наша знімальна група. Нам дают полчаса, чтобы мы собрали девочек и прическу, макияж. Видите, одновременно все делаем, поэтому спешим, чтобы девчонки были красивые и могли принять участие в фотосъемке, помочь тем самым девочке приобрести пароподиум. Мы работаем на благотворительной основе, то есть как волонтеры, можно сказать, мы приходим просто, чтобы помочь. Хотим помочь девочке, сюда и пришли. И из-за этого есть какие-то волнения определенные, так. Олена Крутко, одна з організаторів проєкту, ділиться сподіваннями, що після четвертого етапу суму для здійснення мрії Марини буде зібрано. Дівчинка все життя мріє стати на ноги. Ми зібрали за 3 проєкти 12200 вже. Надіємося, що з цього проєкту якраз вже закроємо всю суму. Збираємо ми на пароподіум для дівчинки, яка зможе, благодаря цьому апарату, піднятися, вирівняти спину і навчитися ходити. Я участвую в першому етапі цього проєкту, не в усіх етапах участвувала. Узнала в соціальній сеті Фейсбука. Читала у Наталі на страниці. Юлія Смільницька і Тетяна Захарова створювали образи для кожного учасника. Жінки встигли і самі попозувати перед об'єктивом разом зі своїми дітьми. Я участвую вже, мабуть, 5-й раз. Багато разів участвую, дуже подобається, допомагати діткам. Призиваю всіх приймати участь, як і майстерів б'юті-індустрії, так і просто людей, які хочуть фотографуватися в красивих локаціях, красивих фотостудіях. Мама, їй мечі та ухилась. Я в проєкті участвую вже не вперше, тому як я працюю візажистом, і я участвую в проєкті як мастер, і сьогодні я вже участвувала як модель для фотосесії зі своїм дитином. Спочатку поработали, тепер пофотографувались. Долучився до акції фотограф Павло Лозовський. Елена попросила меня поддержать ее, прийти пофотографировать. Ну так получилось, что я еще там позаметал немножко, поиграл с детьми, ну такое. Оксана Хлібус, Володимир Шепіного, телеканал «Скіфія». У Херсоні управління патрульної поліції в Херсонській області разом із громадською організацією «Успішна жінка» проводять безкоштовний курс із самооборони для жінок. Він розпочався за підтримки Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс» в рамках реалізації проєкту «Поліс». Ці курси – один із пунктів програми із запобігання насильству в сім'ї. Про захист фізичний та психологічний сьогодні у програмі «Тема дня» о 19:30. Це вся інформація на цю годину. Продовжуйте слідкувати за новинами на нашому телеканалі. До зустрічі!
Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, ожеледиця. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 6 до 11 градусів морозу, вдень плюс 2, плюс 7. По Херсону температура повітря вночі мінус 7, мінус 9, вдень 4-9 градусів тепла.